мужик, ти що коїш? Мужик, у мене багато грошей. Скільки треба? Скільки? Зіною Вікендівичу, вітаю. Доброго ранку, Олег Анатолійовичу. Доброго ранку, Яна Віталіївна. Що з вами? Ви вдарились об лопату? Знаєте, дуже смішно. З вами все гаразд? Яночко, тут жахливий запах. Я не можу. Я дивлюсь, фотосесія у стилі жорсткого ню, без шкіри. Боже, який ви цинічний, Олег Анатолійовичу. Зіною Вікендівичу, без здорового цинізму ми тут усі глузд втратимо. Ну-ну. Два тіла, чи є ще? Яна Віталіївна, шукають. Значить так, тіла знайшов місцевий мешканець. От він стверджує, бачите, що ще вчора цих розкопок не було. У тіл різний ступінь розкладання. Так. Цього вбили десь тиждень тому. Так. А цьому півтора місяці. Так. Поле чудес якесь. Швидше стихійне кладовище. Трунокопач то був із екскаватором, судячи зі слідів. Ой, у тебе просто приголомшливий вигляд. Тримайся. Комплімент на фоні ями з трупом. Дуже романтично. Дозволь? Ну, я локації то не обираю. Мужики, що у вас? Ще один! Чорт! Я не знаю, у нас просто якесь врожайне поле. Я йду. Ну що, які новини? Усі жертви вбиті ударом тупого важкого предмета. Шкіру знімали обережно, професійно, посмертно. На щастя для жертв, поклади на місце. Ну, вбивали однаково. Тіла ховали в одному місці, схоже на серійника. Цілком може бути. Добрий день. А в чому, власне, справа? Ви хто? Відділ контрольно-ревізійної перевірки. Представлений перевірити виконання ваших службових обов'язків. Що перевірити? Мене перевірити? Вашу відповідність посаді, яку обіймаєте. Так. Зараз розберемось. Степановичу, пробачте, звісно, що без стуку, та це обурливо. Я не можу працювати. Спокійно. Чому справа? Так. Ще ніхто жодного разу не сумнівався у моїх професійних здібностях. І в моїх. В моїх. Я зрозумів. Значить так, надійшов наказ згори про проведення планової перевірки, ГУР. Нас перевіряють на функціонал і доцільність використання коштів. Яка недовіра! І скільки нас будуть пасти? Доки не переконаються в ефективності нашої роботи. Я з цим не згодна. Друзі, дорогі, до кожного з вас буде приходити перевіряльник. Кожен із вас вдаватиме, що нічого особливого не відбувається, і продовжуватиме робити своє діло. Будь-яка. Почуйте мене, будь-яка ваша помилка може неминуче призвести до звільнення і мене, і передусім вас. Вам все ясно? Ну? Якщо мені будуть заважати, я люб'язно перевіряльнику надам стіл у прозекторський. Так, Яно! Я вас почула! Хай за мене розслідують справи. Я солідарний із колегами. А я просто помовчу. Він зараз прийде. Ось. Можна мені в мій кабінет? Вітаю. Олег Анатолійович, до чого тут кабінет? Де ви ходите? Ми вас із товаришем чекаємо. Вас нема і нема. А це фото слідів із поля, так? Абсолютно точно. Це сліди від колісного екскаватора, яким розрили поховання, розрили, а потім втикли там. Ну, треба дізнатись, у кого в найближчих селах так і є. А я вже дізнався, Олег Анатолійовичу. Так.
Такий екскаватор є в найближчому селищі Калинівка. У такого собі Ігоря Костюкова. Ну, Зиновій Вікентьовичу, ви просто метеор. Це так. Ну, добре, вставайте з мого місця. Знаєте, от ви завтра у Калинівку то зранку і поїдете. Як? Чекайте, я в Калинівку? Ну, так. Ні. Так, зі мною. На машині, з комфортом. А, з вами. От жартівник. Олег Анатолійович, у нас, так би мовити, балагур. Ти чому так рано поїхав? Мене не розбудив. Хотів більше дізнатись про власника екскаватора. Ну? Порився в базі. Я тут подумав. Якщо він знайшов тіла, чому не повідомив у поліцію? Ну, чому? Тому що Ігор Костюков відсидів за умисне вбивство. Угу, зрозуміло. О, Яночко, доброго ранку. Вітаю. Олег Анатолійович, я готовий. Зіновій Вікентьович, а ви швидко зібрались? Спасибі. Це вам мама допомагала? Чому мама? Ви молодець, Зіновій Вікентьович. Це просто переходить усі межі. Я доросла людина, Олег Анатолійович. Яна Віталіївна, добрий день. Це Ромченко, ріелтор. Ви шукали квартиру. Це питання ще актуальне для вас? Так, актуальне. Та я в чорному списку агентств нерухомості. Це в минулому. Тепер ви наш віп-клієнт. Як це? Я гадаю, у вас гарні зв'язки. Ваші вимоги до квартири не змінилися? Знімати будете сама? Так. Буду сама. Чудово. Я надішлю вам на пошту варіанти. Спасибі. Тук-тук. Вітаю. Ігор Костюков? Так. А що сталося? Олег Гончар, капітан поліції. Бачу, у вас хороший екскаватор. Ну, і що? Гей, ви що там робите? Я? Ківшик вам чищу, ківшик. Річ у тім, що поряд на полі знайшли масове поховання. І там були сліди, що збігаються зі слідами вашого екскаватора. У нас є припущення, що це ви. Я нічого не розкопував. З чого ви взяли? Де ви були 22 жовтня? Бухав. Прекрасний вибір. Прекрасний вибір. І нікуди не виїжджали? Ні. Гей! Ану пішла звідси! От хам! От біс проклятий! Щоб ти провалився! Тьху! А це хто? Ой, сусідка, баба Клава. Те ще стерво вічно лізе не в свою справу. Олег Анатолійович, у мене усе. Чекаю на вас у машині. До речі, флора у вас у ківчику багата, от фауни, на жаль, немає. Не замислюйтесь. Словом, до з'ясування усіх обставин область не залишайте. До побачення. До побачення. Ви ще не в машині? На все добре. Зіновій Вікентьовичу. Не вірте цьому бандиту. Він вам бреше, що він не їздив нікуди. Бабусю, а ви звідки знаєте? А я все знаю. Я через паркан живу, мені все чутно. Так ось, позавчора в день він кудись їздив. Я сама бачила. Ух ти. Давайте, ну, я запишу ваші координати. Що? Координати ваші, прізвище, ім'я, по батькові, адреса. Не треба мене записувати. Клавдія Петрівна, я ж тільки допомогти хотіла. Не треба мене записувати у ваш блокнотик. У мене там молоко кипить. Стара людина старої формації. Боїться, вам цього не збагнути, Олег Анатолійовичу. Рості, та що ж таке? Що з результатами ґрунту з ковша? Зразки ґрунту на ковші екскаватора містять часточки знайдених трупів. Сліди шин, бачу, збігаються. Виходить, поховання розкопав Костюков. Я теж так думаю, якщо сусідка нічого не вигадала. Треба буде натиснути на Костюкова, щоб він сам зізнався. Натисніть. Що? Я вірю в вас, Олегу Анатолійовичу. Спасибі, Ростік.
Вельмишановний пане Костюков, чому ви збрехали, що не розкопували трупи? Я ж вам сказав, я ні до чого. Угу. Так, ви говорили. Але, згідно з показаннями свідків, ви виїжджали на своєму екскаваторі кудись. От питання, куди? З яких ще свідків? Що, довбанута баба Клава, чи що? Ви що, і вірите? Так, вірю. Як ви поясните, що на ковші вашої таратайки опинилися людські рештки? Давав ж пані вночі покататися за пляшку. Добре, імена, прізвища, адреси. Та не пам'ятаю я! Шановний Костюков, вам краще сказати правду, тому що надання хибних свідчень, враховуючи вашу попередню судимість, словом, не рити собі яму. Я рию ями для сміттєзвалища. Так. Для однієї фірми. Зрозуміло, що нелегально. Потім скидаю координати диспетчеру. Угу. Далі що? Приїжджає сміттєвоз, звалює сміття, я закопую, отримую гроші, все. Тобто ви хочете сказати, що на тіла без шкіри ви натрапили, ну так, випадково, так? Я ж вам сказав, я ні до чого. Мені одного он строку отак вистачило. Хочу почати життя з чистого аркуша. Це хороше бажання, благородне. Контакти фірми. Не пам'ятаю я! Я роботу втрачу. Пане Костюков, дивіться, у вас є вибір. Втратити роботу або свободу. Обирайте. Добре. Записуйте. Петре Дмитровичу? Так, я вас слухаю. Вітаю, капітан Гончар. Хотів би поговорити з вами щодо діяльності вашої фірми. А що не так? У мене все гаразд. Документація, бухгалтерія, податкова. Ну, якщо у вас все гаразд, то і часу це багато не займе. Ви запросите у ваш офіс? Ну, так. Ходімо. Та невже. Я нічого не зробив. Я не винуватий. Так, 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 так. Стоять. Я не винуватий, говорю. Залазь. Не винуватий він. Яна, а в тебе є ще один візок для цього довбаного гурника? У мене для тебе каталка знайдеться, якщо будеш мені заважати. Що в тебе? Ну що, затримав директора смітника. Угу. Цікавий тип, влаштував спектакль, ридав. Чистий. Ось, дивись, це може бути цікавіше за твого артиста. Григорій Носков, прізвисько Монах. Угу. А котрий з них? Цей, найсвіжіший. Ага, свіжий. Так, ідентифікований за ДНК з бази. Вбитий 6-7 днів тому, зважаючи на аналіз вмісту кишківника, швидше 7, ніж 6. Ну що, бандюга з багатим минулим. У такого може бути багато ворогів. Дивись, правий бік щелепи пошкоджений. Міг побитись, могли катувати. У такого багато варіантів. Сила удару і напрямок свідчить про те, що той, хто вдарив, був шульгою. Швидше за все, високий на зріст. Десь 1.90 м. Ну, хоч якась зачіпка. А що з рештою тіл? Поки не ідентифіковані. Ну, добре, візьмусь за Монаха. Візьмись. Ми з тобою чудова команда, так? Так, чудова. Олег, не чекай мене сьогодні після роботи. Мені треба декуди заїхати. Добре. Та вдома, щоб не пізніше 9-ї. Зрозуміло? Зрозуміло.
Ого. Помічнику, ви спізнилися. Ставайте до роботи, сніданок не чекає. Що готуємо, шефе? Американський сніданок. Так, діставай йогурт, поливай фрукти. Так, шефе. Скажіть, шефе, чим відрізняється американський сніданок від англійського? Гадки немає, але і той, і інший смачний. Помічник, тарілки. І хочеш, тому що змушу чистити картоплю. Що сталося? Хто дзвонив? Нічого, все нормально. Та годі, розповідай, я ж тебе знаю. Я ж говорю, все добре. Гаразд. Що ти дізнався про монаха? Дізнався, що вся спина у нього в куполах та іншій зонівській атрибутиці. Що нам це дає? Ну, поки нічого. Треба ідентифікувати решту трупів, збагнути, чи є між ними зв'язок, і тоді буде прорив. Може, все-таки поснідаємо? Тук-тук. День добрий. Капітан Гончар, у вас просто хвіртка була відчинена, тому я без запрошення. Якщо ви щодо брата, то мені нічого сказати. Брат був пов'язаний з криміналом. Догрався. А є припущення, хто це міг зробити? Гадки не маю. Я бачу, у вас рука поранена. А, це алкаші й залютні. Грошей хотіли. Ага, грошей. Ви в курсі, що незадовго до гибелі Григорія його сильно побили? Гадки не мав. Знаючи Гришку, не дивно. Зрозуміло. Ну, тоді приїдьте завтра зранку до нас на експертизу, щоб порівняти сліди вашої руки зі слідами на щелепі вашого брата. Навіщо це? Ну, якщо з алкашами це правда, то питань немає. А якщо ви збрехали слідству, це стаття. Так, це я його вдарив. Так, що сталося? Тоді став він мене. Батьків у могилу загнав. У матері інсульт, у батька серце не витримало. Я його стільки разів просив зав'язати. Так, а коли ви побились? Тиждень тому. Я якраз його заскочив, коли він збирався ширнутися, ну і врізав. Потім на кілька днів поїхав у ліс. Я іноді так роблю, відходжу. Гаразд, ви з міста не їдьте. З вами ще зв'яжуться. До побачення. До побачення. Ми ідентифікували другу жертву без шкіри. Це Микола Савенко, відомий як Коля Сова. Злодій. Я уявляю, мабуть, теж ось, ну, у мастях. Зараз пробачте. Алло, так, я слухаю. Ясно. Ну що, є ще один труп? Там ви можете знайти відповіді на усі свої питання. На вас вже чекають. А можна я з вами поїду? Ні. Обійдуть лише старики Ростіко. Ходімо. Де труп? О, бачу. Ох. Дозвольте, друзі, я першим зроблю свій висновок. Отож. Вбита жінка. Це дуже важливо. І з неї точно не знімали шкіру. Чи не квапитися ви з висновками, Зиновію Вікентьовичу? Дозволите? Тепер моя черга. Дайте їй самі все перевірити. Не будіть лихо. Доки воно тихе. Я все чую. Упс. Отож, судячи зі ступеня розкладання, тіло пролежало у землі кілька років. Рештки одягу і шкірного покриву присутні. Ну, а інше? Пам'ятаємо. Ростин покаже. А що скажеш щодо
Вечеря в ресторані сьогодні. Навіщо? Як це навіщо? Перезавантажитись? Надто багато трупів. Навіть мені кепсько. Від кого це ти став таким чутливим? Ну. Олег, я хочу тобі дещо сказати. Яна? Іди, а я сама. Впевнена? Так. Так. Так, Ростик, зараз буду. Нащо ти прийшов? Я хочу з тобою поговорити, але ти мене ігноруєш. Були причини. Давай відійдемо. У мене новина для тебе. Я подаю на розлучення. Ух ти. Так, я вирішив поставити крапку. Я хочу бути тільки з тобою. Ну, це я вже чула. Ні, цього разу все буде інакше. Я винайняв квартиру. Давай жити разом. Тобто ти переїхав від дружини? Майже. Речі зібрав, але ще не привіз. Але квартиру винайняв. Зрозуміло. Майже розлучився, майже переїхав і майже разом. Ніля. Загалом, я знайшов зв'язок між Носковим і Савенком. 8 років тому вони проходили в одній кримінальній справі пограбування дому і судили їх разом. Виходить, Михайло міг вбити брата його спільника? Легко. Нічого не легко. Мої юні друзі, хочу вам сказати, що свого брата Михайло не вбивав. І щодо поїздки в ліс, він теж сказав правду. Його зафіксували камери на вокзалі у передмісті, тож давайте іншу версію. У нас з'явився народний месник, котрий чистить суспільство від бруду. При цьому сам маніяк і знімає шкіру з трупів? Ну, такий Робін Гуд. Друзі, ну чому тоді жінки шкіру не зняли? Ви думайте. Послухайте, а якщо він шиє собі сукні з людської шкіри, а? Ну, як у тому фільмі «Мовчання ягнят». Ростиславе, знаєте, ви дуже вразливий. Ви не дивіться такі фільми, не треба. Зрозумів, версія погана. Мультики дивіться. Ну, ця панянка тут точно зайва. Яна, а навіщо Ілля приїжджав? Ти про нього хотіла поговорити? Нічого, я з тобою ні про що не хотіла говорити. Та ну оближ. Годі морозитись. Що він хотів? Я вже все владнала. Яна. Скільки разів мені повторювати, ця тема закрита? Добре. Що із вбитою? Жінка 45-50 років, вбита близько 3 років тому. Не так, як решта жертв. Вогнепальне поранення, кулю я завтра віддам на ДНК-експертизу. Ця жертва вибивається із загальної картини, і за характером убивства, і за сроком давності. Ну, загальна картина, в принципі, розмита. Яна, як щодо ресторану? А їдь без мене, я працюю. Добре. Яна! Який сьогодні ресторан? Італійський чи китайський? Бо я голодний. Не зрозумів. Я не можу більше зловживати твоєю гостинністю. Я винайняла квартиру.
Це ти винайняла? Чи він винайняв? Ну до чого ці сцени? Ти знав, що я переїхала до тебе на час. Пусти. Скажи. Це я винайняла собі квартиру. На нараді буде людина з управління. Степанович просив не спізнюватися. У нас все гаразд? Цілком. Працюємо як раніше? Це як? Терпимо одне одного і стараємось не вбити? Тільки робота. Отож, Яна Віталіївна, прошу вас доповісти про результати розтину. За вмістом шлунка Григорія Носкова вдалося встановити, що перед смертю вбити їв змію. Лише в одному ресторані міста готують такі страви. Він не міг поїсти в іншому місті, а сюди приїхати. Колеги, давайте будемо конструктивними. Ми можемо почати з ресторану в нашому місті. Хіба не так? Переглянемо відео з камер спостереження, дізнаємось, куди ходив Носков і з ким зустрічався перед смертю. Ну це ж так елементарно. Чудово, Зиновій Вікентічу. От ви за це і візьметесь. Слухаюся. Далі. Ще є просування з вбитою жінкою. Ми з Олегом Анатолійовичем вважаємо, що якщо чоловіки були крадії-рецидивісти, то й жінка цілком могла бути з кримінального світу. 3 роки тому за пограбування дому була оголошена в розшук така собі Анастасія Лебеденко. Так, була самотня. Жила в селі. Торгувала фруктами і овочами зі свого городу. Тиха і врівноважена. Не схожа на рецидивістку. Знайомі на час від'їзду попросили її наглянути за своїм домом, а приїхавши, збагнули, що дім пограбовано. Вони припустили, що Лебеденко втекла з коштовностями чи з сейфом. Вона була оголошена в розшук, та на цей момент вона кудись зникла. Словом, ми знайдемо її ДНК і порівняємо з тілом. Бачте, колеги, що без стуку. Ну що, знайшли нашого грішного монаха? Ось флешка. Ростіславе, ви поступитесь місцем старшому? Так, оце я не знаю, куди там вставляти. Так, дивіться. Секунду. Ось, 13:01. Гриша монах виходить із ресторану «Дракон» п'яний. Бачите, 13:02 він розмовляє з кимось по телефону, скандалить. І невпевненою ходою, бачите, іде. Ось і все. Відстежити дзвінок можливо? Ну, ми знаємо час дзвінка до секунди. Треба просто взяти логи усіх операторів у цій соті і перевірити, з якого номера, на який був дзвінок, ось і все. Угу. О, Яна, ти перша. Знайшла збіг. Знайдені рештки жінки належать Лебеденко Анастасії. А якщо вбивства не пов'язані? Припустимо, Лебеденко скоювала пограбування не сама. Спільник її порішив і все забрав. А те, що її, а потім чоловіків закопали поряд, це теж збіг?
Так, починаю схилятись до цієї версії. Так, Ростік. Так, продовжуй. Є інформація щодо дзвінка Гриші Монаху. Ну, чудово, продовжуй. Вихідний дзвінок був зроблений з одноразового номера. Той, хто дзвонив Монаху... Здорово. Конкретно шифрувався. Угу. Тобто дзвінок не відстежити, так? Чому не відстежити? Дуже навіть відстежити. Ось. Координати GPS виводять нас на будівлю, що стоїть окремо, яка розташована ательє з пошиття хутрових і шкіряних виробів. Ну, порадуй, кого я там знайду. А знайдете ви, Олегу Анатолійовичу, там Сергія Коновалова, прізвисько Кінь, у минулому крадій, за сумісництвом майстер Кушнір. Це і є той самий прорив у справі, про який ти мені говорив? Ну, гроші поки на це не поставлю, але подивимось. Кінь. Що тут смішного? Вітаю. Сергій Коновалов? Ні, він сьогодні не працює. Як шкода. А мені його порадили як кращого спеціаліста зі шкіри. Завтра приходьте. Де ти був 15 жовтня? Працював? Ага. Ага. А Монах до тебе приходив? Та що ж таке? Отряся. Та сі, стріляти буду. Стояти. Обличчям до стіни, руки за голову. Я сказав обличчям до стіни, руки за голову. Ти що, дурень? Поклади. Я в в'язницю не сяду. Біоматеріали з підвалу ательє свідчать про те, що шкіру з тіл знімали саме там. Ще там виявлено шкіру нашого безіменного, натягнуту на трафарет. Поверх нанесений малюнок у стилі японського живопису. Так, Степане Степановичу. І ще на фартуху і рукавицях Коновалова знайдені зразки ДНК усіх трьох чоловіків. Сліди ДНК Лебеденко у підвалі не виявлені. Або її вбили... А в іншому місці? Або час знищив сліди? Чи взагалі ці справи не пов'язані? Хочете сказати, це глухий кут? Та зовсім ні. Ательє належить відомому бізнесмену і колекціонеру Анатолію Домському. У минулому відомий як естет. Також він у минулому відомий крадій. Займався антикваріатом, коштовностями. Декілька років тому буцімто відійшов. Від криміналу і зайнявся бізнесом. Це ти зараз до чого ведеш? Ну, естет разом із Гришою Монахом проходили підозрюваними у справі про крадіжку. А рік потому він був затриманий якраз таки за крадіжку разом із Савенком. Третій без шкіри лишається невідомим. Угу. Тобто ви хочете сказати, що естет мстить... Своїм спільникам Коновалов виконує його замовлення. Ну, Степанович, доказів нема, але цю версію треба відпрацювати. Я вкрай розчарований ситуацією, що склалась. Те, що майстер мого ательє виявився злочинцем, кидає тінь на мою репутацію. А я її дуже ціную. Тобто ви хочете сказати, що не знали про минуле Коновалова, коли наймали його? І гадки не мав. Дивно. З вашим минулим у вас має бути багато зв'язків у кримінальному світі. Зв'язків і правда багато. Та минуле в минулому. А я почав життя заново. Пробачте, у мене дуже важлива зустріч. На жаль, я не зможу більше приділити вам часу. Ну добре, продовжимо іншим разом. У мене дуже щільний графік, молодий чоловіче. Ми що-небудь вигадаємо. До побачення. Так, Ростік.
Я знайшов у телефоні коня дивне повідомлення. Надіслали його 3 дні тому з одноразового номера. У тексті повідомлення тільки ім'я. Антон Коваль. А що тут дивного? Людина з таким ім'ям уже 2 роки як мертва. Але у мене є один здогад. Я буду за 15 хвилин. Давай. Ростик. Хто такий Антон Коваль? Олегу Анатолійовичу, Антона Коваля більше не існує. Цікаве кіно. Це як? Все дуже просто. Декілька років тому він став інформатором для поліції. І тепер його звати Лаврищев Костянтин. Угу. Значить, той, хто прислав його ім'я Коновалову, про це не знав, так? Так, я швидше за все замовник хотів, щоб кінь знайшов і вбив Коваля. Вбив замість того, щоб підкуватись, так? Добре. Настав час близько поспілкуватись з цим Лаврищевим. О, Саню, спасибі, можеш іти. Вітаю. Ну, Гриша Монах, Коля Сова. Імена знайомі? Так. Це було кілька років тому. Нас було 4. Монах, Сова, я і Білий. Хто такий Білий? Рома Біляєв. Ага. Так, значить, третє тіло Біляєва. Як тіло, тобто? А всі твої друзяки спочивають мирно. Є ідеї, хто хоче твоєї смерті? Здогадуюся. Прекрасно, я слухаю. Нас 4 покликав естет. Естет. Запропонував пограбувати хату з купою грошей. Угу. Коли ми зайшли, там виявилась баба, сусідка. Чи то квіти зайшла полити, чи то кота нагодувати, я вже не пам'ятаю. Та її там точно не мало бути. А хто з вас в неї стріляв? Естет її порішив особисто. Сказав, що так навіть краще. Якщо тіло сховати, пограбування можна повісити на бабу. А ви не подумали, що це могла бути хазяйка? І тоді вашому плану... На стінах висіли фотки хазяїв. Цієї баби там не було. Зрозуміло. Де сховали тіло? Закопали. На пусті. Угу. Ну що ж, значить, ти єдиний, котрий лишився живим, свідок. І кандидат в трупи. Вітаю тебе. Ти куди? До Домського. Отримав уже ордер? Ні, не отримав. Але я хочу перепросити в нашого естета за завдані незручності і забраний час. Добре, я з тобою. Навіщо? Ти сам говорив, ми хороша команда. Так, говорив. Є в мене одна ідейка. Треба перевірити. Хоча вона і шалена. Я вам пробачаю. Ви хотіли щось іще? Так, з'ясувалися деякі обставини у справі Коновалова. Приділіть нам буквально 5 хвилин. Добре. Звідки у вас усі ці сувеніри? З подорожі привозите? Мені привозять. Я ціную красиві речі і колекціоную їх. Не чіпайте! Ой, а чого так? Річної зарплати усього вашого відділу не вистачить, щоб придбати цю вазу. Це Китай, 13 вік, династія Сун. Ага, Сун. Ну, я просто думав, що все китайське – це шервжиток. Ви хотіли поговорити про справу? Якщо ні, то вам краще піти. Дарма ви це зробили. Охорону! Не стріляйте, бовдури! Тут колекція на мільйони! От, дідько, 15-й поверх. Через вікно не вийде. Сядь. Нічого, скоро допомога прибуде. Диви, що я знайшла. Йоханий бабай. Ми не станемо колекцією цього козла. Сподіваюся. Виходьте!
Я обіцяю застрелити швидко і не боляче. Всім додолу, обличчя підлогу! Здоров, свої. Свої. Так, це я забираю. Мужики, ви дуже вчасно. Ходімо. Спасибі, хлопчики. Здорово. Ну що, Григорія Носкова я забираю з собою. Ти ж не проти? Давай, побачимось в допитній. Мені треба зробити дзвінок моєму адвокату. Ти надто наслідив. Тобі вже жоден адвокат не допоможе. А от щиросердне – це в плюс. Мене шантажували. Ага. Хто? Сова. Він вирішив грошиків збити по-легкому. Угу. І тому ти вирішив його позбутися? Він не лишив мені вибору. Минуле повинно лишатися в минулому. Ага. Кінь виконав усю роботу. Кінь, сова? Просто зоопарк якийсь. Ну а інші там монах, білий. Зайві свідки. Зачищати то зачищати. Якщо зник крадій без роду й племені, хто про нього згадає? Ну так. Ну, зник і зник. Може, навтюки кинувся. А зі шкірою це не перебір? А мені подобається ексклюзив. Ага. Кінь робив мені такі маленькі дрібнички. Угу. Барабан, рукавички, абажур, картини. Шкода тільки він коваля не знайшов. Мені якраз бракувало ще одного абажура до пари сові. Прекрасно. Просто неймовірно. Так. Добраніч, Васю. Ага. І вам не нудної ночі, Яно Віталіївно. Яна, стривай. Я так більше не можу. Тобто? Я не жартував щодо розлучення. Я ладен на все заради тебе. Вийдеш за мене. Ой, які шляхетні жести. Без офіційного розлучення це не актуально. Ти як юрист мусиш це розуміти.